Шановні українці, велика і непереможна українська нація, сьогодні, 8 травня 2024 року, я, національний гетьман України, призиваю вас, всю українську націю, готуватися до генерального переможного бою над Російською Федерацією, над цим безбожним і агресивним окупантом України. Я хочу помолитися за всіх воїнів, за всіх партизан, які воюють сьогодні в Криму, Донецькій області, Луганській області і по всій окупованій території. Сьогодні я молюсь за Крим, який відвоювала українська повстанська армія, який ніхто Україні не дарував, який відвоювала воїни української повстанської армії.